ми відбудуємо завдяки в тому числі гвардії наступу, яким сьогодні присвячена наша марка. Сьогодні ми беремо участь в погашенні спільної марки, яка була розроблена представниками Національної поліції, Національної гвардії та прикордонників. Це спеціальна така блок, можна сказати, марки, яка присвячена саме гвардії наступу. Тому що зараз йдуть запеклі бої на фронті. Таким чином ми разом всіма силовими структурами хочемо підтримати, разом з Укрпоштою хочемо підтримати бійців, які на передовій. Для того, щоб будь-яким способом їх обміняти для допомоги нашим бійцям. Національна гвардія України, наша саме військова наша частина, приймає участь у спецпогашенні марки «Гвардія наступу». Вона є другою у серії. Перше це було Збройні сили, зараз підрозділи «Гвардії наступу». Шість військових частин, які включені в гвардії наступу, це від Національної гвардії України, до один підрозділ від підкордонної та два підрозділи від патрульної від поліції. Конверти та папки. Вчитися до історії, завітати до поштової від... Вже понад рік усі історичні важливі зброї в руках власним служити. Укрпошта ввела в черговий обіг новий поштовий блок. Він присвячений нашим бійцям, які боронять нашу державу, які нищать окупанта. Поштовий блок називається «Слава обороні і безпеки України. Гвардія наступу». Він присвячений Національній гвардії України, Національній поліції та нашій прикордонній службі. Загальний тираж 235 тисяч примірників. Сьогоднішнього дня він вже офіційно є в продажу в кожному відділенні Укрпошти. Вартість 69 гривень. Будь ласка, якщо є бажання, можна завітати до відділення придбати не тільки марку, а і тематичні конверти, листівки, які також були випущені до цього поштового блоку. Позаду мене представлено три одиниці техніки, які стоять на нашій військовій частині. Це Max Pro від американських партнерів, Краска Гуар, який є українською технікою українського виробництва, який стоїть на озброєнні вже певний час, та, ну, всім звісна, совєтська техніка УАЗ «Буханка». На ній поставлені спарені пулемети ПКТ. Вона призначена для знищення ворожої БПЛА. На її рахунку вже 4 дрони «Шахіди». Yeah.